А от відомі гірськолижні курорти швейцарських Альп на межі зникнення. Таких висновків дійшли вчені Женевського університету. Науковці твердять, причина змін – глобальне потепління. Гірськолижні курорти у швейцарських Альпах за якусь сотню років можуть зникнути. І завдати при цьому непоправної шкоди економіці країни. Це наглядно демонструє відомий еколог-учений із Женевського університету. За допомогою комп'ютерних програм та супутникових досліджень він уважно відслідковує зміни снігового покриву у найпопулярніших серед туристів місцях. Це регіон Вале, добре відомий тим, хто полюбляє довгі спуски засніженими горами. Сині плями на екрані – це місця, де впродовж першого десятиріччя була найбільша кількість снігу. Однак упродовж 2005-2018 років сніговий покрив різко потоншав. У деяких місцях навіть неможливо спуститися на лижах чи сноуборді. Грегорі упевнений, що зменшення снігової маси на схилах гір є першими ознаками глобального потепління. І з кожним роком вони матимуть все більш небезпечні наслідки не лише для Швейцарії, а й для всього світу. Для відстеження подальших змін клімату університет спеціально уклав договір із НАСА. Згідно з ним, Національне космічне агентство надасть для цієї мети у розпорядження науковців цілий супутник. За допомогою космічних телескопів та спеціальних камер цей апарат буде відстежувати усе, що відбувається на гірських поверхнях. Це зміни снігового покриву у Швейцарії, які ми отримали за допомогою нового супутника. Ми бачимо, як сніг поступово зникає. Площа засніженого покриву за останні 11 років зменшилась на 5%. Економіці нашої країни це може завдати неабиякої шкоди, адже третина прибутків до казни надходить саме від курортних комплексів. Вже наступного року вчені планують зібрати міжнародну конференцію, де обговорюватимуть питання глобального потепління та шляхи вирішення проблеми. А поки що учені університету планують і надалі стежити за кліматичними змінами і радять усім, хто ще не був у Альпах, відвідати їх та обов'язково проїхатися засніженими горами. Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер.